Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Незабаром стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. 5 червня розпочинається основна сесія національного мультипредметного тестування. Тож ми продовжуємо розповідати про можливості отримання вищої освіти у регіоні, зокрема про нововведення цьогорічної вступної кампанії. Сьогодні в гостях у студії ректор Дніпровської політехніки Олександр Азюковський. Ми вас вітаємо, пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Тож незабаром розпочнеться гаряча пора в приймальній комісії очолюваного вами університету. Чи можна вже говорити про якісь прогнози станом на тепер? По цікаве висловлювання «гаряча пора». Насправді для закладу вищої освіти, для потужних провідних університетів ця пора, гаряча пора так звана, вона ніколи не переривається. Це повсякденний освітній процес, під час якого ми відкриваємо двері і для наших майбутніх абітурієнтів, надаючи відповідь на саме головне запитання – не як вступити в заклад вищої освіти, а як правильно обрати омріяну спеціальність, який фах зробить тебе щасливим. І це є головним. Насправді, з кожним роком з'являється все більше освітніх програм, і як розібратися, саме визначитися вступнику для себе. Що саме, як? Тим більше, що зараз дні відкритих дверей, вони ж проходять в онлайн-форматі. Онлайн-формат – це виклик і одночасно новий вимір, де кожна людина, фахівець, заклад вищої освіти, потужний університет може розкрити свої додаткові можливості. Річ у тому, що цифрові технології вже поринули у наше повсякденне життя. Ми вже не помічаємо, що і смартфоном ми є нерозлучні. Смартфон – це канал комунікації, це дозвіл, це фахове зростання, це розвиток. Тому для того, щоб отримати уяву, яка спеціальність, який виш, потрібно просто подивитися, наскільки прокачані сучасні канали комунікації. Це Facebook, це TikTok, це телеграм-канали, це інші месенджери, офіційні, напівофіційні, неофіційні. Тобто, а що кажуть студенти, батьки і, головне, роботодавці, оскільки вони потім визначають фахову долю наших випускників. До речі, я хочу нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому етері. Номер нашої студії 068-1234-854. Ви можете писати нам у Viber наприкінці програми, ми залишимо час, аби на них відповісти. Сьогодні багато потенційних абітурієнтів дніпровських вишів ще з початку війни виїхали за кордон разом з батьками, продовжують там залишатися. Багато дітей, старшокласників знаходяться на тимчасово окупованих територіях. От у зв'язку з цим, чи не може виникнути дефіцит абітурієнтів? Насправді цей виклик, він є природнім для всього світу, оскільки європейський освітній простір і, ба більше, світовий освітній простір – це, відверто кажучи, конкурентний освітній простір. І Україна, яка інтегрована вже фактично до європейського освітнього простору, бо наші студенти показують, демонструють переконливі, переможні результати, як студенти, які отримують подвійні дипломи або знаходяться за програмами міжнародної академічної мобільності в умовах, наприклад, наших партнерів, партнерів Дніпровської політехніки. Це і університети Фрайбергу, до речі, сьогодні нас відвідав професор Карстен Дребенштедт, це професор технічного університету Фрайбергської гірничої академії, до речі, яка допомагала у створенні Дніпровської політехніки близько 125 років тому, який підтвердив високу якість освітніх послуг, які наші студенти отримали в Дніпровській політехніці. Це є просто свідченням вільної конвертації знань, не тільки дипломів, отриманих в системі вищої освіти України. От, власне, які спеціальності посилюєте на сьогодні, можливо, відкриваєте освітні програми? Скільки їх в цілому на сьогодні в Дніпровській політехніці? Взагалі Дніпровська політехніка надає освітні послуги за 72% від загального переліку спеціальностей бакалаврату, що визначений в Україні. Цьогоріч ми починаємо надавати освітні послуги, наприклад, за спеціальністю біомедична інженерія. Це про виклики сучасного часу, на жаль, це про імплантацію, це про біомедичні матеріали, які інтегровані до тіло людини, забезпечують, надають додаткові можливості і забезпечують більш повноцінне життя.
Це інформаційні технології, це штучний інтелект, маркетинг, філософія, економіка, публічне управління та адміністрування, туризм і навіть культурологія і філософія. Бо будь-який інженер-фахівець без потужних, сучасних, патріотичних стандартів, цінностних орієнтирів – це людина без душі. От ви говорите «штучний інтелект». Що це? Наскільки це популярно? Наскільки ця освітня програма користується попитом сьогодні серед абітурієнтів? Насправді, штучний інтелект – це більше, ніж програма. Мова йдеться, що ми інтегруємо ці терміни і навчаємо в різних дисциплінах практично за будь-яким переліком освітніх послуг. На сьогодні ми ще самі навіть повністю не осягли ступінь впливу на нас. На мій особистий погляд, штучний інтелект – це нова ступінь свободи. І вона надає нам додаткові можливості. Це швидке прийняття рішень, це аналітика даних і швидкий фідбек, зворотній зв'язок на будь-яку подію чи рефлексію. До речі, базується на критичному мисленні. Пане Олександре, от можна стверджувати, що з початком війни якісь спеціальності, якісь освітні програми стали користуватися більшим попитом серед абітурієнтів? От, власне, які будуть популярними і затребуваними після нашої перемоги у післявоєнний час? Ну, по-перше, на нас чекає процес, який вже починається сьогодні – це відбудова України і одночасно забезпечення сталого розвитку. Тому, наприклад, за результатами минулих років Дніпровська політехніка більшу половину свого прийому вступники обрали саме інженерні техніко-технологічні спеціальності. Це якраз і корисні копалини, це і гірництво, яке на сьогодні є цифровим. Це інформаційні технології у широкому сенсі, включаючи і системний аналіз, і кібербезпеку, кіберзахист, і класичну програмну інженерію. Це електротехніка, електроенергетика та електромеханіка. Що таке, яка важлива електроенергія для нас? Ми всі вже вивчили, що таке чиста синусоїда. Навіть ті люди, які не мали ніякої дотичності до енергетики. На жаль, це стало відомим. Це будівельні галузі, це альтернативні сучасні матеріали, сучасне матеріалознавство, це класична механіка і багато чого іншого, оскільки тільки у поєднанні технологій, тих, які нам надають наші партнери, і одночасно ті, які ми самі розробляємо та адаптуємо до умов нашого використання, забезпечують нашу перемогу. Дніпротех – це ж передусім технічний виш. І от до зустрічі сьогодні з вами я була у цьому більше ніж переконана. Ви говорите, що у вас є такі напрями, як технічний переклад, філологія і навіть журналістика. От мені цікаво, наскільки випускники вашого університету можуть конкурувати з випускниками тих університетів, які, скажімо так, більш профільні в цьому напрямі. Розумієте, у чому справа? Чистий аркуш надає безліч можливостей. Він набагато убезпечує від помилок майбутніх етапів розвитку. Це природньо. Ми будь-яку дію, яку робимо, ми завжди щось робимо так, що можна удосконалити. І це нормальна еволюція. Наші журналісти, так точно, як наші філологи, технічний переклад, культурологи і філософи надають додаткові можливості, зважаючи на унікальну особливість Дніпровської політехніки. Ми маємо безпосереднє відношення і забезпечуємо науковий кадровий супровід, підготовку фахівців для замкненого життєвого циклу корисних копалин, інформаційних технологій, економічних наук, можливо, сленговою мовою сказати так, від маркетингу, менеджменту, підприємницької діяльності, біржової торгівлі, публічного управління та адміністрування і далі, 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 і тобто далі. Це така журналістика, це якраз, більш профільна. Більш це якраз про те, щоб простою людською мовою розповісти про складні процеси, простими словами. Що таке банкінг? Які зміни відбуваються в банківській системі на сьогодні? Що таке валютування? Що таке стратегія формування маркетингу? Що таке взагалі маркетинг? Або чим відрізняється начебто спеціальність або освітня програма туризм? Це про що? Як просто обрати країну для відпочинку? Ні. Це сервіс, це законодавство, це психологія, це економіка і одночасно кроскультурні комунікації, міжнародна економіка і міжнародні відносини. От, власне, про нововведення цьогорічної вступної кампанії, ну, практично, ви сказали, до ефіру нічого не змінилося. А от який бал є прохідним для вступу до Дніпровської політехніки, чи все ж умови вступу, бали, вони різні на різні спеціальності?
Насправді конкурсні бали, вони визначаються споживчим попитом під час вступу. І взагалі, на наш погляд, головним є не те, як здолати вступний бал чи як реалізувати алгоритм вступу, а головним є, як обрати заклад вищої освіти та спеціальність. І тут головною філософією є дві тези – це відкритість та сучасність. Це на якому рівні по відношенню до європейських стандартів, які успіхи студентів, наприклад, студенти Дніпровської політехніки, визнаються за своєю якісною підготовкою нашими партнерами в Польщі, Німеччині, зокрема, країнах Балтії. У нас є програма «Світова політика та економіка», за якою наші викладачі половину часу бакалаврату, а це 2 роки, здійснюють навчання студентів у наших партнерах. Це університет Вітовта Великого у Литві. Це є визнанням європейської системи вищої освіти, рівня кваліфікації, зверніть увагу, не техніко-технологічних або інженерних наших фахівців, а істориків, економістів, міжнародних економістів, політологів та археологів. Правильно обрати спеціальність. От у тому році ввели написання мотиваційного листа. Я так розумію, в цьому році ця вимога так залишається актуальною. Наскільки він може реально підвищити шанси абітурієнтів? Діти та їхні батьки хочуть знати, чи взагалі хтось звертає увагу на цей мотиваційний лист. Обов'язково, оскільки мотиваційний лист, він може розкрити незвичний погляд на поточну ситуацію, на бажання розкрити за своєю назвою мотивацію, а взагалі навіщо вища освіта? Тобто це йдеться вже про усвідомлений вибір професії? Так, від узагальненого навіщо людині вища освіта до конкретизації, а чому саме ця спеціальність, цей фах? Чи є розуміння того, оскільки ми багато в чому міркуємо шаблонними заходами? Наприклад, це стосується і 81-ї спеціальності, яка в нас є, це правознавство. Це, до речі, і електрика, енергетика, електротехніка, електромеханіка. Це класичне гірництво, яке на сьогодні є цифровим, з віддаленими технологіями і, знову ж таки, штучним інтелектом. Але ми до цього не звикли. І якраз тому університет ніколи не припиняє свою, у тому числі, профорієнтаційну діяльність, оскільки ми повинні бути відкриті для суспільства і одночасно позитивно, будучи каталізатором змін, суспільних змін, незворотніх, позитивних змін, створюючи небайдужого, потужного, якісного фахівця, який забезпечує наш з вами сталий розвиток, незалежність України. А от щодо державних квот, їх збільшують чи зменшують для Дніпровської політехніки? Яка ситуація? Ну, насправді, ситуація щодо бюджетної підтримки, вона визначається як середнім балом, і це ситуативна конкурсна пропозиція, так і державницькою політикою щодо акцентування уваги, яких фахівців потрібно більше. Як зазвичай, це у домінанті інформаційні технології, бо вони є всюди. Але не тільки. Це інженерні спеціальності. Це за класикою видобувна промисловість, оскільки відновлення України спирається на корисні копалини. А, до речі, в Україні є практично майже вся таблиця Менделеєва. Наприклад, 20 чи 25% світових покладів титану та літію знаходяться на теренах України. От хотілося б ще, щоб сьогодні максимальну інформацію отримали вступники, абітурієнти. Сьогодні дуже актуальним є і буде залишатися таким ще довго питання вступу пільгових категорій. Власне, діти наших загиблих захисників і захисниць, на яких умовах вступають і чи багато у вас таких сьогодні навчається? На сьогодні є дія державна підтримка і навіть переведення на бюджетну форму підтримки навіть тих, хто вступив за контрактом. Тому саме головне для будь-яких дітей, батьків, перше – це контакт із закладом вищої освіти. За можливості просто прийти фізично. Ні, постукатися на офіційні, неофіційні джерела, такі як фейсбучні сторінки, телеграм-канали, для того, щоб обрати шлях. Не тільки пільгову підтримку, а є ще одна складова. Ми забезпечуємо унікальну освітню траєкторію за будь-якою спеціальністю. На сьогодні, відповідно до закону України про вищу освіту, ми маємо таку ступінь академічної свободи, що ми маємо право міксувати, здійснювати
таке поєднання дисциплін, напрямів, що можна поєднати філологію, інформаційні технології, системну аналітику і біомедичну інженерію, і багато-багато чого більшого. Тому саме головне – це забезпечити контакт із закладом вищої освіти. Чи фізично, чи віддалено, за цифровими технологіями – це є головним. І далі у приймальній комісії отримати вичерпну відповідь на всі запитання. Власне, не можу не запитати, скільки ваших викладачів і студентів пішли до ЗСУ? На сьогодні в нас практично близько 10 осіб викладацького складу знаходяться у Збройних силах України, але більше ця інформація, вона більш буде точно відомою, точніше відкритою після нашої з вами перемоги. Оскільки наші викладачі, наші студенти, вони забезпечують у широкому сенсі не тільки сталий розвиток і стійкість нашої економіки, а й її обороноздатність. Навчання в університеті в очному форматі є підставою для відстрочки від мобілізації, так, це всім відомо. От чи помічаєте ви у зв'язку з цим тенденцію, скажімо так, більшої кількості бажаючих чоловіків призовного віку вступити до університету? На сьогодні це тренд для всіх закладів вищої освіти України, але ми, здійснюючи аналітику за віком наших студентів очної форми, ми помітили збільшення, умовно кажучи, цієї категорії не надто принципово. Це в залежності від різної спеціальності, різного фаху, від 3 до 7, інколи 12%, але це виключно дуже вузько визначені спеціальності. І що саме головне, це аргументованість і забезпечення проведення якісного освітнього процесу. Це обґрунтованість отриманих оцінок, це присутність на заняттях, це відвідування контрольних заходів у широкому форматі, тим паче ми працюємо у дистанційному онлайн-режимі, а цифрові технології надають універсальність та гнучкість. Ще одне, наприклад, на замовлення нашого партнера компанії ДТЕК у лютому місяці 2023 року за погодженням і підтримкою Кабінету міністрів України та Міністерства освіти і науки України ми забезпечили відповідно до правил прийому вступ на бакалаврат та магістратуру, якщо я не помиляюсь, 447 осіб, які відповідають і забезпечують енергетичну незалежність і стабільність нашої системи і потребують фахового супроводу. Річ у тому, що на сьогодні складні технології, які не можуть бути просто автоматично перенесені з місць їх локації звичайного, наприклад, досвід країн Європейського Союзу до наших умов, оскільки є особливості нашої енергосистеми, є гідрогеологічні умови видобутку корисних копалин, того ж вугілля, енергетичного вугілля, яке забезпечує тепло в наших домівках, а також електричну генерацію. І ці всі процеси потребують супроводу. Гірництва, геології, маршидерії, електромеханіки, енергетики, цифрових технологій і дуже-дуже багато інших спеціальностей. І тому, щоб забезпечити сталий розвиток і стійкість, і незламність енергетики України, ми забезпечуємо якісні освітні послуги в цьому мікроприкладі. До речі, сьогодні все частіше говорять про те, що виші необхідно перетворювати в науково-дослідні центри. І ми знаємо, що у вас є такі лабораторії. Розкажіть про це. Саме головне, ці лабораторії створюються на вимогу та потреби роботодавців. Сутність у тому, що заклади вищої освіти забезпечують як кадрову підтримку, так і науковий супровід перенесу технологій. Це альтернативна енергетика. До речі, зараз ми бачимо лабораторію кафедри електроенергетики, яка демонструє сучасні системи розподільчих внутрідомових мереж, які забезпечують енергоживлення. Всі ці лабораторії, які ми бачимо, це обладнання забезпечено і зроблено за допомогою наших партнерів. Це провідні компанії енергетичні, компанії, які присутні на ринку України і визначають, до речі, вимоги і умови на ринку праці. Альтернативна енергетика, до речі, сонячна енергетика, сучасні командні апарати та електричні апарати якраз забезпечують адекватність наших випускників сучасним умовам. Це одна із лабораторій, якщо я правильно зрозуміла, саме там студенти можуть відточувати свої практичні навички. Але ж зараз в умовах освіти онлайн, як це можливо?
Якраз тому, що і додана реальність, і цифрові технології забезпечують формування фахових скілів. Але ось на прикладі якраз лабораторії мехатроніки, яку ми створили за допомогою компанії Interpipe, ми забезпечуємо онлайн освіту у зручній формі. Хоча, звісно, стверджувати, що контактний час може щось замінити – ні. Краще, ніж контактний час під час фізичної присутності, нічого немає. Але чи можна забезпечити якісну освіту в форматі онлайн? Безумовно, так. На сьогодні саме річ у тому, що сучасне виробництво якраз забезпечується автоматизацією та супроводом у форматі онлайн, бо це економить час і забезпечує більшу рухливість профільних фахівців. От, власне, навчатися і працювати. Чи реально це в вашому університеті? Хотілося б більш детально поговорити про дуальну освіту. От, як відбувається співпраця з роботодавцями? Хто вони? З якого курсу вже студенти можуть працювати? Чи отримують вони за це гроші? І головне, от, чи не перешкоджає це навчання? Ні, навпаки. Але Дніпровська політехніка сповідує головну філософію. Перед тим, як до якогось роботодавця заходить наш студент, там буде наш викладач. З двох причин. По-перше, переконатися у безпечних умовах праці. І по-друге, щоб сам викладач ознайомився з тим обладнанням, яким потім повинен оперувати студент. Після цього наш студент, здійснюючи свідомий вибір, підписує договір, контракт, вступає в трудові відносини із потужним роботодавцем. І далі, як це відбувається? Коли наша теоретична частина, вона є актуальною відповідно до вимогам ринку, а практична частина якраз забезпечує адаптацію до умов конкретного виробництва. Що це надає? Ми можемо в межах однієї академічної групи забезпечити практичні скіли для студентів, які хоч поодиноко працюють або групами працюють у різних роботодавців з різним обладнанням. Це є головним. Днями в політехніці прийшли змагання, є формула «Дніпротех», багато про це говорили у ЗМІ. Розкажіть, що це за захід і з якою метою він проводиться? Саме головне – це формування софтових скілів, оскільки хардові скіли, фахові скіли ми можемо забезпечити формування, і тут технології відпрацьовані. Але є певні особливості. Ми повинні працювати, вміти працювати в команді. В наших командах були маркетологи, економісти, механіки, фахівці з інформаційних технологій, електрики, електроенергетики і, ба більше, навіть політологи. Таким чином ми забезпечили командну взаємодію, презентацію, маркетинг і отримали цікаву ситуацію, коли ті команди, які забезпечили не перші місця за часом здолання траєкторії, але вони забезпечили кращу інформаційну присутність. Це якраз життя, і студенти побачили, що ефективні комунікації з різними спеціальностями забезпечують нашу перемогу. Пане Олександре, небагато залишається ефірного часу. Все ж хотілося би почути про перспективи на новий навчальний рік. Яким буде навчання для студентів офлайн, онлайн, чи є укриття у закладі освіти? Укриття у Дніпровській політехніці є, ми готові для прийняття нашого контингенту. Ми розраховуємо на очний формат, контактний час з нашими студентами, але поєднуючи, наприклад, здоровий раціональний глузд, коли лекційні часи можна забезпечити у форматі онлайн. І це зручно, просто дивлячись у монітор, отримувати інформацію. А ось там, де потрібно, тісна комунікація, там, де потрібен контакт з лабораторним обладнанням, то, звісно, тотально офлайновий режим, очний режим. У такому сенсі. Що стосується безпекових питань, то життя і щастя наших студентів – це є понад усім. Це є сенс нашого фахового існування взагалі вчених, фахівців, співробітників Дніпровської політехніки. Тому все буде добре. А вступна кампанія 2023, вона буде класною. Дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Олександр Зіковський, ректор Дніпровської політехніки, сьогодні був гостем програми «Шах і мат». Дякую, що нас дивилися. Зустрінемося вже у середу.